Да. Итак, дорогие друзья, значит, мы тут с нашим бандом с Тячева из Закарпаття трошки порадилися. И что мы решили? Значит, мы решили следующее. Давай, Ванька. Прошло два дня. Сьогодні не тільки ми, а й вся Україна завдяки нашим подіям переконалася, що ця злочинна банда не збирається просто так здавати свою позицію. Вони роблять то, що робив Янукович. Нараз. Завтра зранку ми продовжуємо нашу боротьбу. Закликаємо усіх громадських активістів, всім, кому не байдужа доля України, підніматися у своїх, Ванька, голосіше, говори. У своїх селищних радах, у своїх обласних радах і долучатися до цієї боротьби. Через рік у нас країни не буде. Зранку повідомимо, що будемо робити далі. Ми від своїх намірів позбутися злочинця президента, вигнати його з країни, або закрити його ще краще в тюрму, або навіть повісити, ми не відмовимося. Буде 10 днів. Ану, чекай, не чути. Ану, чуть-чуть поставте, бо плюсики чи що там, вони не розуміються. Половину пишуть, не слышно. Не слышно. А тепер так. Так, чути? Народ. Мало голосніше. Все, так, пішли. Ще раз. Сьогоднішні події показали всій Україні. Ті злочинці від влади не будуть відступати за власним бажанням. Жодного вимоги вони сьогодні не виконали. Боротьба тільки починається. Піднімайтеся по своїх районних центрах, по обласних центрах у Києві. Я думаю, що декілька днів і ми можемо закінчити з цими паскудами остаточно. Слава Україні! Я ще хочу додати від себе, хочу попросити усіх небайдужих приїхати в 11 годин, так як ми сьогодні зібралися. Ми зберемося о 9, на 9 годин сил нам достатньо. Бажаючим допомогти в 11 годин, по максимуму приїжджайте, щоб ми добили цю банду хоча б тут у нас у районі. Перше. Приходьте до нас, усі небайдужі, кому небайдужа доля нашої країни. Ми маємо захистити наших дітей, наших мам, наших батьків і нашу рідну землю Україну. Слава Україні! Так, значить, чекайте на підтримку. Там багато писало, чи багато нас підтримує в нашому городі. Значить, скільки підтримує, стільки підтримує. І не в городі, в Закарпаття, все єдино. Люди з других городків, вставайте і приїжджайте. Іскра пішла в Тячеві, значить, маємо додивитися в Тячеві. Потім поїдемо по різних городах. Тому що ми бачимо, що багато хто присосався до кормушки тої, оторвати не може. Там є всякі тітушні, яким просто добре, їх мільйони. Нам треба то порвати і все. Треба забратися в кучу. Завтра пацани в 9 йдуть в адміністрацію. Вимога в них лише одна, така як була вчора. Негайна сесія і недовіра Порошенку. Голосування. Все. Отак от коротко ясно. Чи маєте шанс якісь питання задати, поки ми тут? Звісно, можеш. Треба так робити в кожному центрі. Все правильно. Але починати вже, іскра пішла тут, значить йти сюди. З вас все починається. Звісно, з нас. Лише ми. І не видати тут ніякого мажорного дітвака і не видати тут ніякого блатного, якогось там провладного, який там на кріслові теплому сидить. От так-то. Коротше, все. Завтра вас чекаємо. То так повіли хлопці, бо я ж зальотний, я теж їх підтримував. Все. Ви де зараз? Зараз ми в кафе. Ми в кафе. В цьому були всі парадні, до побачення.